Вільно далеко. Резонансна пожежа трапилась в місті Тернопіль на бульварі Шевченка в квартирі житлового будинку на другому поверсі. До ліквідації пожежі залучалися бійці першого державного пожежно-рятувального загону. Було залучено спецтехніку та дві ланки газодимозахисної служби, зусилля яких були спрямовані на гасіння пожежі та евакуацію мешканців будинку. Вдалося врятувати трьох осіб. На місці пожежі виявлено тіло власника квартири. На жаль, незважаючи на зусилля рятувальників та медиків, людину врятувати не вдалося. Пожежею знищено речі домашнього вжитку, побутову техніку. Причини пожежі встановлюються.